Останні катаклізми. Один із найпотужніших за всю історію метеоспостережень – тайфун Хайян обрушився на Філіппіни. Зі швидкістю вітру 315 кілометрів за годину циклон увірвався на острови, руйнуючи все на своєму шляху. Шалений вітер виривав із корінням дерева, а ті обривали лінії електропередач. Узбережжя атакували 6-метрові хвилі. Найбільше постраждали острови Лейте, Самар і улюблений серед туристів Боракай. Наразі загиблими вважають лише трьох місцевих, іще семеро поранені. Масштабних жертв вдалося уникнути через масову евакуацію людей. У тимчасових притулках нині сотні тисяч острів'ян. Завтра супертайфун зміститься до берегів В'єтнаму і Китаю. Там уже оголосили тривогу і починають евакуацію населення.